Для участі у велопробігу зареєструвалося 1500 учасників. Це чоловіки, жінки, діти, посадовці. Захід «Миколесо» організовують вдруге. Ми хочемо трошки розкрутити це місто і показати альтернативу пересування, що існує така можливість, як пересуватися велосипедом, а також організувати дуже кльове свято, де всі можуть відпочити. Велосипедисти рушили від Соборної площі. Адміральською колона дісталася Садової. Звідти – на проспект Центральний, після чого направилася в район стадіону. Давно хотів в такому заході взяти участь. І ось дізнався, що існує такий заїзд сьогодні. І просто подобається велосипед, подобається їздити на велосипеді. Потім пробіжімося, повіджимаємося, попідтягуємося, ведемо здоровий образ життя. Я дуже люблю саме такий вид транспорту, тому що це і фізичне навантаження, і тренування, і на свіжому повітрі завжди. І ніколи тобі затори не заважають. В цілому це дуже зручно. Велосипеди в учасників фестивалю різні. А от проблеми, з якими вони зустрічаються при пересуванні на двох колесах, однакові. Я катаюсь на велосипеді вже 10 років, мені 20. Ось раніше я каталась на Україні, а зараз ось купила собі новий велосипед. Я була в Києві, і ось там є велодоріжки. Я з цього приводу хотіла сказати. І там якось яскравіше, але все одно там водії не поважають велосипедистів насправді. Після подолання 5,5 кілометрів маршруту велозаїзду, неподалік центрального стадіону на учасників заходу очікувала розважальна програма. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.